справа про умисне вбивство 20-річного студента Олександра Лютова сьогодні вкотре не отримала продовження в суді. Півгодини з'ясовування юридичних тонкощів завершилось перенесенням засідання. Воно відбудеться у Дзержинському суді 11 грудня. Знову не з'явився один з трьох захисників. Він в даний час перебуває, наскільки відомо суду, на стаціонарному лікуванні, післяопераційному, тому це поважна причина неявки. Водночас, у зв'язку з тим, що участь захисника у даному кримінальному провадженні є обов'язково, згідно вимог закону, провести судове засідання в повному обсязі виявилось неможливим. У зв'язку з викладеним судовому засідання була оголошена перерва на наступну дату.